Слава Богу, братья и сестры! Я вот слушаю, Павел передо мной так проповедовал всем нам, чтобы мы не забывали на земле служить Ему. И действительно, оно так. Но вы знаете, я так перебирал свои репертуары, и вот эта песня мне на сегодня положилась на сердце, я хочу ее предложить вам. И она об этом же говорит. И вы знаете, что он как бы так сказал, не забывать служить, и то, что все на земле, оно ничто, и оно не наше. Но я хочу добавить, и мы ничего не возьмем с собой туда. И если там еще ничего не получим, это дважды будет проблема. И этот очень псалом говорит, я знаю, Боже, что ты уже скоро придешь, и будет всему конец, а в нагороду всем своим верным даси нетлинный життя венец. Зрозумійте, може на українській мові росіяни не розуміють. Я хочу сказати, що вінці ніхто не роздасть просто так. Нужно служити. Пусть Бог благословить всіх нас. В цьому світі, коли страждання тривають путь, тоді до тебе я лину, Боже, о милосердний, зі мною будь, о милосердний. Зі мною душа шукає моя спокою, і я втомився у борні земній. До тебе лину час страждання, бути зі мною. Невіра панує всюду, страшний цей відблиск гріхає вогні, злоспріз бушує, і ми живемо у час тривоги, ти Господь мій. Тривоги, ти Господь мій, душа шукає моя спокою, і я втомився у борні земні. Скоро прийдеш і будеш
нагороду всім своїм вірним, даси нетлінний життя вінець, даси нетлінний життя вінець. Душа шукає моя спокою, і я втомився у борні земній. До тебе лину час страждання, будь ти зі мною, Боже мій, будь ти зі мною. Jesus.